А Отинія співає, Петра й Павла справляє. В Отинії відбувся традиційний фестин. Упродовж дня мешканці громади та гості розважалися і змагалися у різноманітних турнірах. На місцевому стадіоні зранку всі охочі могли повболівати та підтримати команди на турнірах з волейболу і футболу. Спортивну естафету продовжили атлети на богатирських змаганнях, а пізніше показові виступи продемонстрували юні боксери під керівництвом тренерів-викладачів Василя, Петра та Ярослава Кондратів. Благословили святкове дійство отець Мітрат Василь Мельничук та протоієрей Василь Мороз. Влада і депутати привітали мешканців Отинії зі святом та побажали процвітання усій громаді. У мистецькій програмі взяли участь колективи і виконавці Лісного Хлібичина, Глибокої, Струбкова, Винограда, Ворони, Грабича та селища Отинії. А далі глядачів розважав переможець проєкту «Голос країни» Сергій Лазановський. Також співали Таяна, Вікторія Бебек та гурт «Калуш». Завершили фестин народною забавою за участю співака шоумена «Гуцула хулігана» Василя Мельниковича. А для найменших гостей свята створили ігрове містечко із різноманітними атракціонами, солодощами та іграшками.